5-6 червня на стадіоні Дрогобицької ДЮСШ відбувся четвертий регіональний футбольний турнір пам'яті Віктора Максимова серед хлопчаків 2002-2003 років народження. Організаторами турніру виступили Дрогобицька міська організація «Спартак» та Дрогобицька ДЮСШ за підтримки вихованців Віктора Максимова. Участь в змаганнях взяли команди з Дрогобича, Дрогобицького району, Трускавця, Борислава, Львова, Червонограда, Стрия, Самбора, Жидачева та Нового Роздолу. Після запеклих баталій перемогу святкувала перша команда Дрогобича, яка у фінальному матчі перемогла другу дрогобицьку команду з рахунком 2-1. Урочистому нагородженні команд взяли участь родина Віктора Максимова, заступник голови Дрогобицької районної державної адміністрації Олександр Філіпенко, начальник міського відділу фізкультури та спорту Роман Проць, головний спеціаліст відділу у справах молоді і спорту РДА Олег Войтечко, директор Дрогобицької ДЮСШ Іван Файчак, Василь Карпин, Ігор Височанський, вихованці Віктора Максимова. Юні футболісти отримали призи в номінаціях «Кращий воротар», «Кращий бомбардир», «Кращий захисник», «Самий молодший учасник» та «Кращий гравець». І ми хочемо подякувати усім тренерам, усім командам, які відгукнулися на пропозицію Дрогобицької дитячо-юнацької спортивної школи, організаторів і прибули до нас вшанувати пам'ять Віктора Миколаєвича. Тому розпочнемо наше нагородження з вручення солодких призів для команд-учасників. Рідні і близькі Віктора Миколаєвича запрошують команди Трускавця. Підходьте. Команди Нового Роздолу. Керівництво Дрогобицької адміністрації, я хочу подякувати організаторам турніру за підготовку і проведення, а всім спортсменам, футболістам за красиву гру і за те задоволення, яке ми отримали від побаченого. Хочеться вірити, що завтра збірна наша на такому ж рівні проведе відбірковий матч і не гірше зіграє, ніж наші переможці цього турніру. Всім вам здоров'я, успіхів і наснаги. Кращим гравцем, якому я хочу вручити цей приз, Герман Юрій. Дорогі учасники цього турніру, я дуже рада, що ви зуміли вибороти звання кращого з кращих, що ви всі показали свої зусилля, свої здібності, наполегливість і взяли участь у цьому турнірі. Я б хотіла, щоб і надалі, якщо будуть проводитися ці турніри у місті Дрогобич, на цьому прекрасному стадіоні, щоб ви приїжджали своїми командами і своїми тренерами і продовжували брати участь. Бажаю вам міцного здоров'я і хорошого літнього відпочинку. А тренерам за вашу працю, за вашу доброту, за вашу чуйність, за вашу таку важку роботу з діточками, тим більше сьогодні такий час важкий, фінансовий, будемо казати. Натхнення вам, ентузіазму, здоров'я, всього доброго в ваших сім'ях, в ваших родинах. Дякую. Бронзовим призером четвертого турніру пам'яті Віктора Миколаєвича Максимова стала команда міста Жидачева. Мамі вітання передаш.
Повертайтеся до фотографії. Сюди, сюди, в цю сторону. Тримайте мені медалі, щоб не залетів. Команда Другобич 2 стала срібним призером. Ти капітан? Ні, ні. Пані Наді, тобі грамоти. Так. Тут стали, подивились, повернулись. Сюди, сюди, обличчям, сюди. Ну і переможцем четвертого турніру з футболу серед дітей 2002-2003 років народження стала команда Другобич 1. Фотографуємо на фарбі. Ми окремо зробили. І ми. Фотографуйте.